Ефір 9 каналу продовжує актуальне інтерв'ю. Будемо говорити про всесвітню акцію «16 днів проти насильства». Тема зараз у всіх на вустах. Відбувається багато акцій, як формальних, так і змістовних. Тож мої гості сьогодні – Наталія Шуліка, помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ із гендерних питань, і Анастасія Чечель, курсантка цього ж вишу. Доброго вечора нашим гостям. Наталія, перше питання до вас. А як давно в університеті з'явилася така посада, яку ви зараз обіймаєте, і що це дає вишу? Ну і вам також. Посади ці, вони були в 2019 році по всій системі вищих навчальних закладів МВС запроваджені. Помічник ректора з гендерних питань. І для чого ця посада? Взагалі, звідки вона взялася? Вона взялася завдяки рекомендаціям з виконання резолюції ООН 1325 «Жінки, мир, безпека», яка зобов'язувала збільшити кількість жінок, в тому числі в правоохоронних органах. І для того, щоб для моніторингу гендерної рівності були введені такі посади в закладах вищої освіти, в тому числі. Для чого вона потрібна? По-перше, для того, щоб були рівні можливості, не тільки рівні права, а й рівні можливості у дівчат та хлопців, які навчаються в системі закладів вищої освіти МВС. І для руйнації гендерних стереотипів, таких, що поліцейські – це не дівоча справа, скажімо так. І для того, щоб відслідковувати, коли ці стереотипи, заважають, на якому етапі вони можуть заважати, бо що відбувається зараз, я не можу сказати, що це часто так відбувається, але я чую про те, що жінки, коли вони стають вже поліцейськими, вони там займаються паперовою справою, а затримка злочинців – так, це для чоловіків. І от ми саме при навчанні ми повинні ці стереотипи руйнувати. Я не знаю особисто, чи треба ходити жінкам на бойові завдання. Ми зараз спитаємо вашу колегу трошки пізніше. Давайте зараз докладніше про цю акцію «16 днів проти насильства». Чому саме 16 днів? Вона стартує 25 листопада, коли день боротьби з насильством проти жінок, і завершується 10 грудня день захисту прав людини. Тобто цей період 16 днів, і на цей період такі дати також як День волонтера, День захисту людей з інвалідністю. І цей період 16 днів складає, тому і акція «16 днів проти насильства», але це не каже про те, що ми тільки 16 днів на рік повинні про це згадувати. Я сьогодні почула таку статистику, що за 10 місяців цього року вже 174 тисячі звернень до поліції з випадків домашнього насильства. Тобто це більше 500 звернень в день, вже таких верифікованих. Тобто ці звернення, вони після цього стають протоколами, які складають працівники поліції. І якщо брати, наприклад, 2 роки тому, за 18-й рік всього було там десь 85 тисяч випадків, а зараз вже 174. Як університет долучається до акції? У нас заходи, які ми проводимо, вони вже почалися на минулому тижні. У нас була зустріч, онлайн-зустріч з представниками ОБСЄ,
для наших здобувачів вищої освіти. Вони презентували свою збірку «Жінки на лінії зіткнення». Після цього у нас було проведено таке навчання-тренінг для працівників соцслужб, які працюють з жертвами домашнього насильства, з питань психологічного та юридичного аспекту. І сьогодні наші курсанти беруть участь у флешмобі, який проводить обласна адміністрація до цього дня. І також у нас буде ще презентація проєкту для курсантів «Бися як дівчина», громадський проєкт, тобто щоб дівчата розуміли, але наші дівчата так розуміють, як себе захистити. І будуть, ваші розуміють. Да, будуть кураторські години, будуть круглі столи і, звісно, буде наукова робота, бо ми розуміємо, що для того, щоб законодавство змінювалось, потрібні такі ініціативи знизу. Так, добре. Настю, ви студентка якого курсу? Третього курсу. Третього. Тобто ви вже маєте знати, як себе захищати. Вмієте? Ну, так, в більшій мірі так. Така мила дівчина, така тендітна. Тобто, якщо щось може трапитись там на вулиці, наприклад, ви вже знаєте, що робити. Я вже знаю, як себе треба поводити. Поводити, так. Чому саме таке бажання у вас виникло стати слідчою? Ну, така досить складна і за стереотипами чоловіча професія, за стереотипами кіношними здебільшого. Тому що, коли показують, наприклад, американських поліцейських, там дуже багато жінок. Завжди було дуже багато. Як у нас? Чому ви обрали? Ну, це мені здається, що це, напевно, якийсь стереотип український, те, що слідчі повинні бути лише чоловіки. Ну, так, можливо, десь в фільмах в ранньому дитинстві я бачила з бабусею, з батьками фільми, в яких слідчі постійно чоловіки, вони займаються паперовою роботою, виїжджають в складі слідчо-оперативних груп, але менти такі, да? Такі, да, такі дорослі чоловіки, і я ніколи не бачила, щоб там була жінка. А зараз, вступивши до нашого університету, я вважаю, що я можу навіть краще справитися з тими задачами, ну, тобто мені притаманні риси, які повинні бути у слідчого. Я вважаю, що мені в подальшому вдасться виконати роботу, яка буде в мене. А ви навчаєтесь у групі, у вас там багато дівчат? Чи у вас є розділення, є чоловічі, є жіночі групи? Як ні, це у нас група, вона суцільна, загально. Там як і хлопці, так і дівчата. У нас в групі. Є там гендерні якісь привілеї у чоловіків? Більше їх чи ні? Ну, чоловіків більше, але вони допомагають дівчатам. Так само, як і дівчата хлопцям допомагають. Чому допомагають? Ну, дівчата здебільшого завдання виконувати. Ні, в плані навчання, а хлопці, наприклад, якісь фізичні там допомозі. Але ж у вас також є там якісь практичні завдання, звісно, такі фізична підготовка, звісно. Так? А дивіться, ну, можливо, ви вже розумієте, чого Україні не вистачає сьогодні для подолання проблем тих, яких ми зараз обговорюємо, що стосується там домашнього насильства, насильства взагалі. А як ви вважаєте, куди нам треба рухатись і чого не вистачає? На мою думку, це дійсно актуальна проблема, адже більшість населення, вона взагалі не здогадується те, що домашнє насильство, воно кваліфікується не лише як правопорушення з адміністративної точки зору, а як вже злочини, коли бувають жертви. Тобто це вже кваліфікується як кримінальне право. І також більшість людей, вони навіть не здогадуються, що вони можуть ставати жертвами домашнього насильства. І вони в такому випадку не знають навіть, куди звертатися. І мені здається, що потрібно постійно про це говорити, проводити якісь тренінги, опитування соціальні, тобто проводити активну роботу з населенням, щоб їх інформувати з приводу, куди звертатися та як діяти. І щоб вони знали, що вони можуть бути захищені з приводу даної ситуації. Ну і профілактично, так, аби попередити це. А у вас взагалі є якісь там особливі предмети з цього питання? Чому вас навчають? Я не знаю, там якась поглиблена психологія, там спеціальний курс. Тому що зараз там поліцейські виїжджають на виклик, наприклад, да? Ну що вони там, складають протокол. Але ж вони там мають щось казати, да, якусь ситуацію там зупинити або розв'язати. Треба мати знання. Ну, у нас в університеті існує спеціальна тренінгова кімната з протидії домашнього насильства. Особливість даної кімнати полягає в тому, що в ній присутні два приміщення.
Одне, воно як схоже більш на квартиру. Там розігрується, наприклад, якась ситуація побутова, там сварка чоловіка і жінки, а в іншій кімнаті сидять спостерігачі. Це можуть бути як викладачі, так і практичні працівники, які стикаються з такими ситуаціями, тобто постійно виїжджають на такі виклики. Так. Розігрується ситуація, в ній беруть участь курсанти. Одні курсанти є жінкою та чоловіком, які розігрують сварку, а інші – вони поліцейські, вони прибувають за викликом. І після цього, після завершення даної ситуації, викладачі пояснюють позитивні сторони, як, чи правильно вони себе вели в даній ситуації, чи ні. І можливі моменти, які потрібно вдосконалювати. А також завдяки таким спеціальним предметам, як тактико, спеціальна підготовка, спеціальна фізична підготовка та психологічна підготовка, вони нам прививають такі навички, які необхідні нам, наприклад, для правильного входження в приміщення, поводження, наприклад, навіть з тою ж зброєю або спеціальними засобами. А також, як правильно приміняти фізичну силу, щоб не завдати шкоди іншій особі незаконної, і щоб дана шкода була правомірною в рамках закону. І також нам же ж потрібно налагоджувати контакт з усіма учасниками даного правопорушення. Так, так. Тому психологія також у даному випадку відіграє дуже важливу роль. Але ж ви розумієте, що в житті, як правило, стаються ситуації нестандартні. У нас, коли приходять там студенти на практику, кажуть їм часто, дуже кажуть, там забудьте теорію, вивчайте практику зараз, так? І чи готові ви до розв'язання нестандартних ситуацій, можливо, таких, яких вам ваші викладачі не розповідають, вони не можуть передбачити, як може бути у житті? Ну, це ж буває по-різному, у кожного може статися різна ситуація, але наші викладачі, вони дають нам базові знання, які повинні бути в кожного майбутнього правоохоронця, щоб на базі цих знань можливо було правильно реагувати в незалежності, яка ситуація складеться. Так, але в рамках закону. Бачите, має всі відповіді. Я вважаю, якщо можна, так. Щоб такого не траплялося, важлива превенція все ж таки. Якщо займатися такими превентивними моментами, то у нас і буде менше випадків домашнього насильства. Я знаю, на прикладі країн Скандинавії, там взагалі домашнє насильство – це вже кричущий такий випадок. Тобто вони попереджують всі ці злочини. І якщо, наприклад, поліцейський там або соціальний працівник знає, що це родина, яка там потребує уваги, вони частіше звертаються, відвідують. Так. І тоді вже кривдник, він буде думати, чи вчиняти який-то там злочин, чи зараз прийде поліцейський, і це вже буде реально там якась кримінальна справа. І наша задача – це превентивні заходи. І те, що Настя казала, я з нею згодна, просвітницька діяльність, тобто, щоб наші люди знали, що можна звертатися до поліції, можна звертатися до соціальних служб, треба звертатися на гарячі лінії. Який флешмоб відбувся? Розкажіть докладніше. Сьогодні біля обласної адміністрації з залученням курсантів ДДОВС, працівників поліції, ДСНС відбулася акція проти насильства. Там була така помаранчева, скажімо так, помаранчевий світ, бо помаранчевий колір – це колір цієї акції, були гасла, були помаранчеві кульки, і ми цією акцією привертали увагу суспільства до проблематики і, скажімо так, щоб люди знали, що треба не замовчувати ці питання, а треба звертатися за допомогою. Так, дякую, зрозуміла. Дуже корисна діяльність. Дякую за розмову. Вам рухаєтесь в правильному напрямку. Треба продовжувати. Ще раз дякую за зв'язок. Дякую. Дякую за вашу участь і небайдужість. Говорили про всесвітню акцію «16 днів проти насильства». В гостях були Наталія Шуліка, помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ із гендерних питань, і Анастасія Чечель, курсантка, майбутнє слідча. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.